більше, ніж Крим. Великі люди маленького народу. Амедхан Султан – героїчний військовий льотчик, що встав на захист миру в будь-який час довгої і страшної Другої світової війни, готовий пожертвувати власним життям в боротьбі проти нацизму. Амедхан Султан – двічі Герой Радянського Союзу, гвардії майор. Він нагороджений найвищими радянськими нагородами – 3 орденами Леніна, 4 орденами Червоного прапора, орденом Олександра Невського, орденом Вітчизняної війни 1-го ступеня, орденом Червоної зірки, орденом Знак пошани і 6 медалями – лауреат Державної премії. Амедхан Султан народився в найкрасивішому куточку Криму – Алупці, в жовтні 1920 року. Батько, лакець за походженням, родом з аулу Цовкра в Дагестані, рано поселився в Криму. Тут познайомився і одружився на кримській татарці Насібе. Після закінчення 7 класів Амедхан вступив до залізничного училища в Сімферополі. Потім працював слюсарем в залізничному депо і одночасно навчався в аероклубі, який успішно закінчив у 1938 році. Він навчався у Качинській авіаційній школі, яку закінчив напередодні Другої світової війни. Свій бойовий шлях у період радянсько-німецької війни він розпочав в самий перший день нападу нацистів на Радянський Союз, 22 червня 1941 року, здійснивши бойовий виліт, авіаційну розвідку поблизу Кишинева. Потім небо Ростова-на-Дону, а з березня 1942 року 4-й винищувальний авіаційний полк у складі ППО Ярославля. У небі Ярославля Амедхан Султан здобуває свою першу повітряну перемогу. Його називали справжнім льотчиком-асом. Його називали небесним левом, тому що він дійсно вмів виконувати досить швидко військові ті чи інші операції. Також він залишився людина, яка провела бездоганний таран у небі, це в боях поблизу міста Ярославля, коли він ціною свого майже життя протаранив німецький бомбардувальник, який повинен був би знищити переправу радянських воїнів. За цей подвиг жителі Ярославля навіть увічнили його у вигляді пам'ятника у своєму рідному місті. Літо 1942 року. Сталінградська битва. У війні намітився перелом на користь радянських військ. У складі 9-го винищувального авіаційного полку, куди увійшли найкращі радянські льотчики, на Як-7Б Амедхан Султан бере участь у Сталінградській битві. Тут він знову був збитий, але врятувався за допомогою парашута. У жовтні 1942 року Амедхан Султан стає командиром 3-ї авіаескадрилії 9-го гвардійського винищувального авіаційного полку, в складі якого він воював до кінця війни. В Сталинграде он и другие молодые асы собраны вместе в одну эскадрилью, и они уже там не расстаются до самого конца войны, потом опять от Сталинграда под Таганрог, и снова Южная Украина, и уже дальше и дальше на запад. Війна тривала, а з нею зростала і слава Амедхан Султана. У фронтовій пресі про нього пишуть захоплені статті. До середини війни він уже легендарний льотчик. Він воював на Брянському, на Сталінградському фронтах, він закінчував війну вже в самому логові нацистів поблизу Берліна. Звичайно, він був дуже гарним льотчиком.
24 серпня 1943 року командиру ескадрилії 9-го Одеського червонопрапорного гвардійського винищувального авіаційного полку капітану Аметхан Султану було присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». И что совершенно не характерно, в общем-то удивительно, он за свои воздушные подвиги получает 2 подряд звезды Героя Советского Союза. Это 43-й год и 45-й год. И в конечном итоге могло бы быть и больше. Другою золотою зіркою Героя Радянського Союзу гвардії майор Аметхан Султан був нагороджений 26 липня 1945 року. Всього за час війни він здійснив 603 бойових вильоти, провів 150 повітряних боїв. Офіційна статистика свідчить, що за роки війни Аметхан Султан збив 500 фашистських літаків. Насправді, їх було набагато більше. Аметхан їх просто дарував друзям-товаришам по службі. Він мотивував це тим, що ось у нього вже є зірка, а в інших – ні. Після закінчення війни льотчики-аси за розпорядженням Верховного головнокомандувача були спрямовані на навчання в академії. З серпня 1945-го Аметхан Султан став слухачем військово-повітряної академії в Моніно, Московська область. Проте в силу об'єктивних причин академії не закінчив. На початку 1946 року льотчик подає рапорт, в якому просить відрахувати його з академії. Рапорт був задоволений. В квітні 46-го року підполковник Аметхан Султан звільнений в запас. Однак жити без неба він не зміг. Повернутися до улюбленої професії льотчика було непросто. Виною тому була національність – кримський татарин. Лише завдяки активній допомозі бойових друзів в лютому 47-го року Аметхан Султан стає льотчиком-випробувачем льотно-дослідницького інституту. За короткий термін він висунувся в ряди кращих вітчизняних випробувачів, успішно виконуючи найскладніші завдання. У 1951-53 роках Аметхан Султаном спільно з льотчиками-випробувачами Анохіним, Бурцевим і Павловим були проведені повні випробування пілотованого аналога літака-снаряда КС «Комета». В ході випробувань Аметхан виконав перший політ літака з землі, перший старт з літака-носія і велику кількість польотів з відчепленням від літака-носія. Після одного відчеплення двигун літака-снаряда відразу не запустився. І лише завдяки витримці Аметхана, що не покинув машину, а продовжував спроби запуску двигуна, машина була врятована. За ці випробування Аметхан Султан був представлений до 3-ї зірки Героя Радянського Союзу. Саме те, що він не приховував своєї національності, що він є кримським татарином, це послужило причиною, чому йому не вручили 3-ю зірку Героя Радянського Союзу. За тими чи іншими спогадами, саме Сталін був категорично проти вручення цієї найвищої нагороди Радянського Союзу льотчику-випробовувачу Аметхану Султану. Навіть те, що Лаврентій Павлович Берія, який знаходився в кабінеті Сталіна, наполягав на тому, що Аметхан Султан виконав досить важливе секретне бойове завдання, не вплинуло на думку Йосифа Сталіна. Сталін був розгніваний. Як це кримського татарина допустили до надсекретних випробувань? 3-ю зірку героя Аметхану не дали. Визнання заслуг Аметхан Султана означало визнання того, що сам факт депортації кримських татар, звинувачених злочинним сталінським режимом, був актом жахливої несправедливості і злочином проти цілого народу. Під час роботи над космічною програмою Аметхан Султану довелося випробовувати спусковий апарат, призначений для повернення космонавтів на Землю. У 1958-60 роках загін перших космонавтів під керівництвом Аметхана вперше випробував невагомість. Космонавти, включаючи і Юрія Гагаріна, захоплювалися професіоналізмом кримсько-татарського льотчика-випробувача. 23 вересня 1961 року Аметхан Султану було присвоєно звання «Заслужений льотчик-випробувач СРСР».
За час льотної роботи він освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його польоти склали 4237 годин. Будучи лакцем по батькові і кримським татарином по матері, Аметхан у всіх анкетах писав і завжди підкреслював, що він кримський татарин. Багато разів у своєму житті в найвищих кабінетах він чув: відмовся від своєї національності і далі слідував тому набору благ і преференцій, які були б у нього, якби він не був кримським татарином. Аметхан ніколи не зраджував свій народ. Під першими зверненнями кримських татар з вимогами відновити права кримськотатарського народу стоять і його підписи. А співвітчизники, кримські татари, завжди були дорогими і бажаними гостями в його будинку в Жуковському. У документальній книзі «Дайте курс» є нарис про Аметхана Султана. І в ній історія з його дитинства. Дуже давно маленький Аметхан повинен був написати шкільний твір на тему «За що я люблю свою батьківщину». Не мудруючи лукаво, він вивів на тетрадному аркуші «За Чорне море, за Айпетрі». Більше він нічого не придумав тоді. Йому поставили 2, і він ніяк не міг зрозуміти чому. Дорослий Аметхан Султан, двічі герой Другої світової війни, заслужений льотчик-випробувач, багаторазовий кавалер вищих орденів. Коментуючи цю подію, зауважив: «Чорне море – це моя батьківщина, і Крим – це моя батьківщина, і Айпетрі – це моя батьківщина. Якщо не буде Чорного моря, якщо не буде Криму, якщо не буде Айпетрі, то для чого мені тоді жити?» 1 лютого 1971 року Аметхан Султан вилетів на літаючій лабораторії, щоб випробувати новий авіаційний двигун, який містився всередині салону і випускався назовні за допомогою спеціального пристрою. Коли літак увійшов в зону випробувань і бортінженер почав опускати двигун, радист повідомив на землю про початок виконання льотного завдання. Це було останнє повідомлення, яке отримали від екіпажу. Літак впав в болото. До останньої миті екіпаж намагався врятувати машину, але безуспішно. Прославлений льотчик, гідний син кримськотатарського народу Аметхан Султан загинув. Повага співвітчизників до нього велика. Це пов'язано з тим, що в історичній пам'яті Аметхан Султан залишився патріотом кримсько-татарського народу, героєм в боротьбі проти нацизму. Послідовники злочинного радянського режиму і зараз культивують міф про нібито вину кримських татар в роки Другої світової війни. Намагаються очорнити добре ім'я кримсько-татарського народу, ставлячи під сумнів абсолютне право кримських татар вільно жити на своїй історичній батьківщині. И до тех пор, пока вот эта черная легенда вокруг крымских татар будет действовать, она будет действовать до тех пор, пока Россия ее будет подпитывать, то Аметхан Султан будет на острие вот этой борьбы за честное имя крымских татар. Аметхан Султан і сьогодні залишається в строю. Його ім'я продовжує служити кримсько-татарському народу. У 2015 році Верховна Рада України прийняла постанову про присвоєння імені Аметхан Султана аеропорту в Сімферополі. І ми чекаємо, віримо і знаємо, що скоро на цифрових табло міжнародних аеропортів буде вказано: рейс до міжнародного аеропорту Аметхан Султан, Крим, Україна. Yaşayacak insansın, ebedi yaşayacak insansın.